Привіт, друзі. Крінж новини, цікаві новини з Запорєбріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Російський пропагандист Калашніков раптово заявив про справжній хаос, який твориться в лавах РФ, яка воює проти України. Він указав не просто величезні проблеми з евакуацією поранених з поля бою. Також він стверджує, що іноді, тікаючи від обстрілу, росвійськові військові задавлюють товаришами власною бронетехнікою. Росіяни також стверджують, що це хлопці з фронту розповіли, як їх кидали в бій прямо на кулемети противника. За їх словами, вони. Не евакуйовували своїх поранених і кидають їх помирати в полях. Позначили артпідготовку, виїжджала броня. Зазвичай БМП висаджувала людей і вперед. БМП, щоб її не спалили, іноді так швидко давала задній хід, а огляду заднього нема, що іноді своїх тиснуло на вів приклад Калашніков. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Він зазначив, що втрати у лавах ЗСРФ дуже великі. Багато поранених загарбників гинуть, бо їх не можуть винести з поля бою. Я наслухався дуже багато. Страшних історій, мобілізовану піхоту в Луганську минулого року дуже сильно поклали. В атаках люди поранені, а вивести усі там валяються, сказав пропагандист. Ще він стверджує, мовляв, люди вигоріли, воюють з примусу і жодного сенсу у тому, що відбувається, ніби уже не бачать. От пам'ятаєте, стрілков повернувся восени минулого року і сказав, що війна йде за інерцією. У людей крила зникли, і я сам бачив ці настрої. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.